До кінця карантину діятиме й інша акція. Лікарі допомагають людям одужати, а небайдужі люди допомагають лікарям виконувати свою роботу. В Запоріжжі стартувала акція «Підвези медика». Її запровадили місцеві активісти через транспортні обмеження. Лікарям складно добиратися до роботи, а вони зараз так потрібні. Уявіть, що ви медик і ваша зміна розпочинається, скажімо, о 8-й ранку. Ще в досвіта вам треба вийти з дому на зупинку, дочекатися маршрутки, щоб доїхати до роботи. От тільки зараз чекати транспорт можна годинами, бо за правилами карантину водії не мають права брати більше 10 пасажирів. А якщо їхати потрібно з пересадками, місія взагалі стає нездійсненною. Тому запорізькі активісти не залишилися байдужими і запровадили акцію серед водіїв «Підвези медика». Зв'язок тримають через соціальні мережі. В акції вже в наших групах зареєстровано більше 2,5 тисяч чоловік, тобто обработано вже більше 120 заявок. Це не вважає ті заявки, які самі медики з водителями знаходять рішення в самому чаті. В основному всі обращення відбуваються через групу в Телеграмі і Вайбері. Медики пишуть, звідки їм треба виїхати і до якої лікарні потрапити, а водії, яким по дорозі, зв'язуються з ними і пропонують допомогу. Послугами користуються навіть ті медпрацівники, що працюють у лікарнях області. В даній ситуації склалася така обстановка, що не всі можуть нормально добратися на роботу без опоздання. А работники медицинской сферы, они в первую очередь должны попасть на свое рабочее место, потому что от них зависит жизнь людей. Багато запоріжців обома руками за. Естественно, необходимо. Вот на данный момент вчера человек не мог уехать домой, мужчина подвез просто так. Ну, хорошо сделал он, как вы думаете? Вот таких людей бы побольше. Они сейчас необходимы вообще-то, медики, в своих рабочих местах. Сейчас добраться вообще сложно на работу. Проблематично. Ну, хоч кого-то пусть підвезуть. Загалом, за словами організаторів, акція триватиме стільки, скільки буде необхідно, доки карантинна ситуація не стабілізується.